Вітаю всіх! Ви на каналі Найкращі новини з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите лайк, напишете коментар та зробите репост. Приємного перегляду. Впродовж війни волонтери армія СОС передали до війська вже понад 10 тисяч планшетів із програмним забезпеченням, що використовують в арміях країн НАТО. Свої розробки волонтери навіть представляли на закордонних виставках. Також розробляють динамічні та статичні тренажери для навчальних центрів. Новозбудований дизель-поїзд виробництва Крюківського вагонзаводу відправився у свій найбільш далекий рейс. Він виконує обкатний пробіг за маршрутом Кременчук-Тернопіль, повідомляє видання Центр транспортних стратегій. Після обкату він буде їздити за рейсом Київ-Аеропорт Бориспіль. Державне підприємство «Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Морозова» передало Міністерству оборони України 12 бронетранспортерів БТР-4Е з обсягу державного оборонного замовлення 2019 року. Усі 12 машин передали 92-й окремій механізованій бригаді. Шостий апеляційний адмінсуд скасував ухвалу попередньої інстанції та розблокував переведення військових частин на систему продовольчого забезпечення. Станом на сьогодні переведено вже 73 військові частини Збройних сил України. В наступному році планують перевести на нову систему харчування всі військові частини. В Україну прибув 5-й гелікоптер H-225 від французької компанії Airbus Helicopters для системи авіабезпеки МВС. Цей гвинтокрил вважається найкращим в своєму класі. Нагадаємо, що по контракту французька компанія повинна поставити 55 таких вертольотів. На Шосткінському казенному заводі «Імпульс» у Сумській області почав працювати новий цех з виробництва детонаторів для артилерійських снарядів і ракет. Відзначається, що завдяки запуску нового комплексу на заводі утворився повний цикл виробництва артилерійських боєприпасів і ракетного озброєння. У центрі Миколаєва поставили лавочки з сонячними батареями та можливістю підзаряджати телефони і іншу техніку через USB-порт. Зазначається, що всього лавок 12. Такі ж лавки вже встановлені біля центру надання адмінпослуг на Флотському бульварі. Міністерство інфраструктури має намір збільшити частку лоукостів на авіаційному ринку України в 2020 році до 45%. Планують ввести оптимізацію податкування для українських перевізників, що дозволить знизити вартість авіаквитків на внутрішні рейси. Компанія «Богдан Моторс» підписала угоду з комунальним підприємством «Полтава Електроавтотранс» на поставку 40 12-метрових тролейбусів за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Загальна пасажиромісткість тролейбусів буде 105 людей. За 11 місяців 2019 року товарообіг роздрібних підприємств України збільшився на 11,5% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року та становив 710 мільярдів гривень. Лідером за обсягами товарообігу роздрібних підприємств залишається місто Київ. Вітчизняна самохідна артилерійська установка «Богдана» розробки та виробництва Краматорського заводу важкого верстатобудування розпочала випробування у Дніпропетровській області. Вже відбувся перший етап випробувань САУ «Богдана», яка успішно здійснила так званий гідропостріл. На Волині у Ковельській районній лікарні спільно з лікарями Київського інституту серця провели трансплантацію серця вперше в Україні за останні 15 років. Пацієнта везли з Києва, оскільки неможливо було привезти донорське серце. Заступник міністра оборони Анатолій Петренко повідомив, що протягом 4-го кварталу за рахунок зосередження ресурсів Міноборони уклало контракт на суму $40 мільйонів щодо постачання другої партії ПТРК «Джевелін». Українським підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій Китай передав 52 одиниці техніки та обладнання на загальну суму понад 318 мільйонів гривень. Зазначається, що вже найближчим часом після проходження навчань техніку направлять у регіони. Комфортні палати з сучасним ремонтом, нові внутрішні комунікації, яскравий фасад. У Марганці завершили реконструкцію інфекційного відділення Центральної міської лікарні. У двоповерховій будівлі замінили вікна, двері, покрівлю, облаштували лікарняні бокси. У Дніпро своїм ходом із Західної Європи прибула партія із 13 автобусів, якими планують замінити маршрутки. Всі автобуси екологічні, з низькою підлогою і комфортні. Загалом за 3 місяці до Дніпра прибуло 26 автобусів.
В цьому році конструкторське бюро Південне завершило збирання льотного зразка космічного апарата дистанційного зондування Землі Січ-2-1. Вже розпочаті його випробування. Зазначається, що конструкторське бюро продовжує збирати льотний зразок космічного апарата наукового призначення Мікросат-М. На танкодромі Щирець, що у Львівській області, майбутні випускники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на 14-тонних БМП пройшли практичні навчання. Наголошується, що перед навчаннями танкодром відновили і поліпшили польову навчально-матеріальну базу полігона. У Запоріжжі почали курсувати ще 2 європейські тролейбуси-гармошки, які можуть працювати не тільки від контактної мережі, але й за допомогою дизель-генератора. Тролейбуси Ван Ху довжину сягають 18 метрів, пасажиромісткість салону 150 осіб. Звичайна українська школа в Дніпропетровській області під номером 1, яку повністю реконструювали в цьому році. Наостанок хочу вам порекомендувати групу дівчини на Фейсбуці, яка виготовляє в домашніх умовах дивовижні фішки з органічного мила та продає. Кому цікаво, заходьте та купуйте. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Це всі новини в цьому випуску. Хочу подякувати всім за підтримку. Також, якщо є бажання та для вас цінний наш контент, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити під відео. До наступного випуску.